жити і їсти треба не тільки поживно, а ще й красиво. Тому сьогодні ми розповімо вам про те, де взяти такий посуд, від якого просто хочеться жити. Красиво жити за нас. A sensação de me segurar nos braços, todo carinho e todo cuidado. Юля, вітаю вас. Добрий день. Знаєте, я там посиділа за вашим столиком і вирішила, що я щось хочу. Але я не знаю, що. Я знаю, що треба придбати для душі. Ось рекомендуйте мені щось для душі, щоб присісти вдома та зрозуміти, що все склалося. Сложилось, так. Я вас поняла. Да. Ну хорошо, если для души, я хочу порекомендовать вам из серии наших замечательных стаканов, бокалов, вот такой вот большой бокал под вино. Это Португалия, серия Бикаш, фабрика Вишта Алегре. Вот он послужит вам просто изумительным, вот такой вот изюминкой, поднимет настроение, и будете вдыхать аромат вина уже. То есть вы уже вот возьмите в руки, почувствуйте, как это приятно. Зараз я закрою очи. Знаете, я прямо ось відчуваю так, як же ж воно красиво. Смотрите, в дополнение к этому у нас представлена полностью вся линейка в цветном стекле. Присутствует ваза для фруктов, кувшин, графины. Для почитателей более крепких напитков присутствуют рюмочки. То есть на любителей. И новогодним праздником я уже забегаю так далеко вперед. Ну, вы знаете, так як літо пролетіло. Вже Новий рік на носі. Очень красивые. Это эксклюзивные вещи. Вот таких вещей вы не найдете нигде. Тільки у вас и у Майкла Джексона. Конечно, да, да. Так. Продовжуємо наш тріп. І я тут бачу, що у вас дуже багато приборів. На кшталт і виделка, і ніж, і ложечки. Давайте не про них побоюсь этого слова. У нас один из самых больших выборов столовых приборов. На самом деле мы представляем фабрику Herdmark, Португалия. Возможность вариаций просто безгранична. А я бачу, що от класики до современности на любой вкус, цвет, легкость материалов с покрытиями всевозможными, гравировками по металлу, гравировками лазерными по металлу. Це неймовірно, я сказала. Это нужно прийти, увидеть. І взяти собі, і бабусі, і на подаруночок комусь. Тому що такі подарунки, вони, по-перше... Вони безцінні, вони довговічні, вони прослужать вам дійсно всю життя. Да. І якщо ви полюбляєте золото, ось є така краса. І така теж у нас є. І з такою ложечкою. Навіть з камушками є, приходите. Да. Можна прийти до успіху. Я помітила, що у вас дуже багато португальського посуду. Ви полюбляєте Португалію? Чи це питання якості? Звісно, ми любимо Португалію, це безусловно. Але в то же время це, звісно, качество. Качество – це у нас на першому місці. Це відрізняє, звісно, посуду від інших производителей. Основний акцент ми, звісно, робимо на фарфорі, тому що фарфор – це взагалі візитна карточка нашого магазину, який представлений теж трьома фабриками. Це фабрика Виштале, это фабрика Porcel, фабрика Спал. Вся посуда имеет разную стилистику, тоже отличается классика, есть более современные варианты, совсем такие новаторские, дизайнерские вещи. То есть мы тоже готовы удовлетворить потребности каждого клиента. А вот сучасный набір посуду, что в нем есть? В нем есть все стандартно, то, что и в классическом. Единственное, отличают формы, это уже более неправильные формы. Это покрытие, то есть это уже какие-то более шершавые, либо матовые поверхности. Это, естественно, цветовая гамма. То есть люди сейчас любят что-то более яркое, более интересное. Вот на верхней полочке представлены новые сервизы фабрики Вишта Алегре. Они исполнены в технике акварель. То есть как будто бы покрыто кистью и немножечко размыто. Сверху все, естественно, покрыто прозрачной глазурью и проходит обжиг в печи. То есть посуда используется в посудомоечной машине, в микроволновке. Универсально. То, и красиво. Есть каждый день, а не как Мадонна, яка стоит 20 лет. Да, которая в серванте хранит. Да, совершенно верно. Дуже яскраво. Давайте про весілля поговорим. Давайте, тому, очень интересная такі, тема, актуальная сейчас. Такие магазины приходят дуже часто за подарунками на весілля. Да. Тобто давайте змоделюємо ситуацію. Я чиясь мати,
мій Сашко. Очень люблю такі. Мій матері. Сашко приходить для того, щоб, точніше, він там знайшов собі кохану, а я хочу подарувати щось. Але щось я не знаю, що. Давайте подаруємо їм, нашій парі, якусь красу. Ось, щоб ви на моєму місці подарували синові. Починаю свою рекомендацію завжди, коли приходять родители, либо молодые, починати життя з хороших, качественних вещей. Это те вещи, которые вас будут сопровождать всю жизнь. Хотела бы представить вам наш португальский хрусталь. А у Португалии конечно. Да, и так это конечно, есть. Так, давайте. Все ручная резка. Значит, хрусталь считается самым лучшим. Он содержит 30% окиси свинца, считается чистым. Свет преломления, звон бокала. То есть это вообще безумно такая, не знаю, очень красивая. Я придимаю свой бокал. Слухайте, з такого бокала. Я б не дарувала. Я б собі залишила таку красу. Ні, молодим це стоїть сім'ю починати іменно з таких вещей. Тому що це знак того, що сложиться все благополучно. А, тобто я бачу, що він тут для чоловіка і для жіночки. Так що ви всі знали своє місце, так? Ні, я вас немножечко поправлю. Це два види бокалів по двіну. Є більшого об'єму, є чуть меншого. Це чисто діло вкусу. Кому як подобається. Якщо ти хочеш пів літру, то бери великий. Да, добре, є і бокали для шампанського, для ігристого. Да. Але теж є зараз. Таке бити не треба, таке нет, треба залишити вдома. І на кожну годовщину випивати з цих бокалів. Це неймовірно. Ще я бачу, є рюмочки для більш крепких спиртних напітків. Да. Для солодесного. Взагалі, в кожній серії вся лінієчка представлена. Mm-hmm. Тобто, якщо ви хочете правильну сервіровку свого столу, щоб у вас не було разнобоя, все починає від рюмочки до шампанки, повністю можна всю лінійку приобрести в хрусталі. Тобто, якщо людина не розуміється на сервіровці, ви можете порадити? Ми завжди допоможемо і зробимо це персонально і качественно. Ще я бачу, що у вас є вази, дуже красиві вази, і я підозрюю, що вони також із Португалії. Звісно. Ну, звісно. А що це за техніка така цікава? Это ось із бульбашками там. Це ручна робота ваза, це все люди видувають вручну. Насправді, це дуже тяжкий труд, цікава технологія. Отже, тут і квіточки, і сирок, і полунички, і аміла навіть там є. Це ж до Різдва така краса. І це ж такий крутий подаруночок. Розкажіть, будь ласка, про таку красу. Розказую. Це все теж Португалія. Фабрика Бердала Пінейра. Це така в мірі звісна фабрика по виготовленню посуди із кераміки. Вона була основана ще в 1884 році. По сей день там використовується ручний труд. Я це хотіла би відмітити. Тобто потому, це робиться? Це все розписується вручну. Кожна деталь, елемент. Достаточно важно. А для чего эта тарелочка? Универсальный салатник. Для всего? Клубнички, салатик, все, что вашей душе угодно. Навіть борща можна з неї поїсти. Ви знаєте, мені здається, що з такої краси можна їсти все. Трошки дитячого посуду у вас детская є. Дитяча посуда обов'язково фарфорова. Акцентую теж на ній внимание. Вся дитяча посуда з фарфора високого качества. Вона, опять-таки, заглазурирована, що не дозволяє красителям краски попадати деткам в рот. В отличие от дешевой, низкокачественной посуди. Тобто, це гарантує того, що ваш ребеночок буде в безопасності. Як це круто. Так, продовжуємо нашу екскурсію. Вони мене підкорили. Ось ці мишатки, ось ці равлики, це просто неймовірно. Ось ця лисичка. Тобто це одна тарілка, так? Так, це таке блюдо під закуски. Сюди дуже красиво гриби, лисички, оливки, маслинки. Стол просто без внимания не останется, это гарантированно. Хороший подарок мужчинам-охотникам, которые любят приезжать. И жінкам, які полюбляють хутро. Да. Тоже можно. Також можно. Наконец-то мы подошли к нашим таким сырным доскам. Тоже не побоюсь слова эксклюзивным, представленным только у нас. Вот такие вот сырные доски с мышками. Очаровали просто всех. Выкладываются сырочки, нарезка там всякая, виноградик, фрукты, подается соус. Кстати, мышки у нас символ следующего года, так что запишите, не упустите момент, пока еще есть в наличии такие красивые вещи.
Тобто сьогодні вона є, а завтра її може і не бути, і ви ніде її не знайдете. Ну, опять-таки, найти її можна у нас, тому що ми привозимо все самі. Можна під заказ привезти. Це просто... Головне, коту не показувати це. Так, продовжуємо екскурсію. Це ж фарфор? Совершенно верно. Мы как раз вернулись к фарфору, который называется Carrara. Это тоже дизайнерский такой сервиз, который сочетает в себе тоже классический мрамор, современную геометрию форм, кант золота. Вот это вот победитель в 2018 году в Германии номинации вот получил вот такой вот премию. Серьезно, то кто? Да, вот именно этот сервиз. Це не мармуровое, це стилизовано под мрамор, да. Ну таке, вы знаете, мне здається, ось... Не дарма такі речі стоять у шкафу, тому що якщо хтось це подряпає, хочеться вбити після цього. Але живемо один раз, тож треба... Я теж придерживаюсь того мнення, що всі речі, посуда, стекло, хрусталь, бокал, воно все має бути використано. Ми живемо ради цього, ми живемо для того, щоб користуватися речами. Ми їх створюємо іменно з цією цілею. Треба взяти келих. Це дуже-дуже гарний тост. Ми прийшли до Середземномор'я, і я хочу почути, чи є такий ще один, тому що мамі треба мені подарувати таке, це дуже красиво. Розповідайте. Дуже красивий сервіз. Його плюси в тому, що він, несмотря на те, що яркий, красивий, його теж можна мити в посудомойці, ставити в мікроволновку. Він состоїть із маси елементів. Ви можете приобрести на вибір все, що ви хочете. Тобто нет обов'язкової комплектації, ви приходите і набираєте тарілочки, чашечки, блюда, які ви використовувати хочете у себе. Тобто це не сервіз, але ж його можна придбати як сервіз. И многообразие форм, и пиал, и суповых тарелок. Одна из самых интересных – это шляпная такая тарелка под пасту, морепродукты, салаты, которые наши мужчины, украинские мужчины, кушают борщик. Да. То есть универсальная тарелка. Ах, как воно ж красиво, червоне на белом и с синим. Ох. И сметанки. Трошки. І трошки сметанки. Ну так, от ми, українці, середземноморську кухню немножко стилізуємо свої блюда. Під нас. Ну ви знаєте, мені здається, що ми з ними дуже схожі. Дуже схожі. Тому що ми такі ж темпераментні, як і вони. Согласна. Але ж бити таке не дуже хочеться. Я ж казала, що буде капуста. Яка ж вона красива, яка ж вона яскрава. Як же ж з неї хочеться їсти і взимку, і влітку, тому що взимку вона нагадує тобі про літо, а влітку її теж хочеться схрумкати. Розкажіть про цю красу, будь ласка. Ну, краса – це вся португальська, опять-таки, кераміка, повторюсь, з чого, собственно, починалось производство. Тобто, це теж є таким началом производство фабрики, все начиналось с капустного листочка, который был отпечатан на глине, потом он был покрыт, естественно, окрасителем и эмалью. С этого как бы начиналась вся история этой фабрики, этого завода. Опять-таки, символизирует капуста значение 2, вы же знаете, да? Ну, то есть да. Люди, покупая такой подарок, хотят пожелать своим друзьям, гостям или родственникам не детей. Только достатка. Где дети берутся? Ось, с капусты. Да, совершенно верно. И еще вот в этой серии очень интересные такие вот емкости для хранения сыпучих, либо для подачи горячих блюд. Это могут быть там голубцы, это могут быть фаршированные перчики. Вот такие вот с крышечками, они есть в трех объемах. От самого большого, средний і маленький. Це неймовірно. Дуже можна ще й багет покласти. Абсолютно все, що хочете. Боже, яка краса. Тож мені здається, що такі речі треба придбати ось червонесенькі, зеленесенькі. Для того, щоб виграла. Для того, щоб була композиція. Давайте поговоримо про цю красу. Так, красота, все, опять-таки, хрусталь. Здесь представлены наборы висковые, очень хороший вариант для подарка. Подарки такие делают мужчинам, есть такие варианты более брутальных комплектов, такие формы, резьба. Есть более утонченные, даже я бы сказала, женские варианты, где висковые стаканы представлены в форме эллипса. В виде такого стакана... А как он играет, боже. Да, преломление света, это все говорит о том, что хрусталь действительно качественный. Это просто неймовірно. Здесь вот на верхней полочке
Продаются штофы, графины, к ним также мы предлагаем стаканы, красивые коньячные бокалы. А можно это показать? Потому что это, как на мене, это не бокал и не келих, это просто ваза. Наляв собі і тягнеш цілий день, і все. Мені кажеться, що це вже статус, це вже все-таки... Да. Це людина, яка володіє світом. Совершенно верно. Є от такий карусель, називається графінчик. Його преимущество в тому, що він ложиться на будь-яку грань. Коли там нолять напіток, безумно красиво відражає світ. Якщо з друзями хочеться пограти в що деколи, ви знаєте, де брати Юлу? І ще щось у Юлі там є. Це таке доповнення, як тому, що після Юли, після того, як вона покружиться, кожен не упустив свою рюмашечку. Є такий цікавий набор в хрусталі, називається Different. Він состоїть із 4 єдиниць, рюмочок практично одної ємкості, але кожен має свою індивідуальну форму неповторіму. Тобто, щоб не перепутати, на столі кожен буде знати, з чого він п'є. Як подарок, варіант просто... Такого не знайдеш. Ніде, нігде. Друзі. А Юлу прийдеться взяти із собою. Хоч почну грати в щодеколи. Про посуд ми поговорили, це дуже цікаво, але ж хочеться доповнювати і змінювати щось. І текстиль це робить дуже круто. Давайте поговоримо про ваш текстиль, тому що він такий романтичний. Текстиль – это тоже незаменимая, неоценимая вещь в пересервировке стола праздника или будней повседневной жизни, потому что выглядит эстетически красиво, приятнее на ощупь, тактильно. В магазине у нас представлен испанский текстиль, гобеленовые скатерти, дорожки, салфетки разных размеров, длин, ширины, диаметров. То есть есть на круглые скатерти, на круглые столы скатерти, есть прямоугольные, есть квадратные. По стилистике, опять-таки, начинают классики, больше такие в стиле Прованс. И сейчас тоже... Тропикана. В тропиках, да. Да. Сейчас очень такие интересные вещи, которые тоже красиво смотрятся и на дачах, и в летних домиках. Я навіть знаю, яку тарілку можна на нього поставити. Да. Її також треба взяти. Юлія, ви знаєте, червона риба – це символ не тільки щастя, а ще й символ того, що, мабуть, скоро у якійсь-то родині буде поповнення. Тож, хай це поповнення буде посудним. Да? Я з вами согласна. Друзі, приходьте сюди у магазин «Трапеза» для того, щоб придбати не тільки таких неймовірних риб, а ще й послухати Юлію, яка розповість вам все. Все, що ви не знали чи просто не хотіли знати. І після цього візиту у трапезу вам захочеться забрати все, як і мені. Так, Юлія? Совершенно верно. Пусть ваша трапеза стане незабываемою. І рибною. Лембра нас скептичка в'язана. Салдан.